Сонцезахисні окуляри – модний аксесуар чи справді захист наших очей від шкідливого впливу ультрафіолетового проміння? Медики радять вибирати сонцезахисні окуляри більш ретельно, зважаючи не на красу, а на якість. Чорні, зелені, у металевій оправі чи у пластику. На ринку сонцезахисних окулярів навіть найвибагливіший модник знайде собі щось до душі. Однак під пекельним літнім сонцем такий аксесуар потрібен не кожному. Деякі люди можуть і добре себе почувають без сонцезахисних окулярів, але в більшості, і здебільшого всі люди, і дітки навіть також, хочуть носити сонцезахисні окуляри, які будуть захищати наші очка від подразнень сонця. Лікарі ж кажуть, що окуляри краще обирати в спеціалізованих оптиках. Там вам допоможуть підібрати оправу та порекомендують лінзи відповідно до потреб людини. Колір лінз також не має значення, кажуть медики. Однак, чим більше вона затемнена, тим менше пропускатиме сонячного світла. Окуляри зі скляними лінзами є важчими, пластикові трошки легші. Є також окуляри з антибліковим покриттям. Саме такі найбільш підійдуть водіям. Якщо брати з покриттям поляризованим, то воно буде просто додатково забирати і усувати промені, забирати ті відбитки, відблиски, які подразнюють наше око і нам стає некомфортно. Також за кермом дуже зручно їздити з от такими поляризованими лінзами. Львів'яни ж обирають окуляри за особистими вподобаннями. Класика має бути класичний стиль. Окуляри саме лінз. Щоб без поляризації, щоб було зручно, не рожеві, одним словом. Щоб було захист якийсь очей від сонця, ну принаймні полароїд. А форма? Ну щоб підходили. Ой, фірма, напевно, і фільтр. Фірми. Так. Управа. Щоб гарно дивилися. Ціна, коли гарні окуляри, дійсно тобі дуже подобаються, немає значення. Немає значення. Дякую. Додамо, аби обійтися без такого аксесуару, медики радять вживати більше вітамінів та дотримуватися збалансованого харчування. Також у свій раціон слід включити грейпфрут, шпинат, гарбуз, кисломолочні продукти та горіхи. Мирослав Пархомик, Аліна Домковська, «Правда. Тут. Львів».